Вітаю вас, друзі, на каналі Садок Мрії Надії. Привіт вам, Житомирщини. Одразу вибачаюсь за свій голос, бо я прихворіла. Тому ніякими, як сказати, посадками-пересадками не займаюся. Хоча б зараз було дуже доречно, бо прийшов дощик нарешті в нас. Але я хочу показати вам, обіцяла пройтися. Аж легше дишиться, бо така якась хвороба, бережіться, бо кажуть, зараз такий ходить вірус, то грип чи що то таке. Спочатку починається з горла, так дере горло, ну а потім все таке різне підключається. І чхання, і кашель, ну в общем неприємно, ну боліти завжди неприємно, ну не про те, пройдемося. От, покажу вам. Що я вирішила? Всі ці квіти, хелони, і фізостегія, і ромашки, вони люблять воду. І я вирішила оцю свою найулюбленішу грядочку, я щось її так дуже люблю, бо, мабуть, вона моя найперша. От. І я вирішила, ну, щоб все посадити вже на одній грядці, щоб було легше поливати. І сюди я ось підсадила свої три гігерки. Потім ось ромашечка, це що пані Зося дала, така біла пухка. Он вона в мене теж є, це здається така сама. Потім іде фіолетова ромашечка. Потім ще якась ромашечка. Армерія. Ось фізостегія. От, як це вона? Забула, як називається. Боже, коли і так пам'яті нема, коли хворієш геть вообще. Одне, що тут не вписується, це пінісетум, але він не такий, ну, не дуже вологолюбивий, але я не хочу його турбувати, тому що він не любить пересадки, і він такий якийсь, ну, ніякий. В общем, я подивлюся, як він переживе цю зиму. Якщо він переживе, я просто заберу його з цього її гряди і все. Ось. Ось хелони. І отам дві фізостегії і хелони. І посадила я тут злак. Ось він. Його не дуже видно. Уніола він називається. Тому що саме цікаве, що цей злак не любить дуже сонце. І любить вологу. Тут в мене трошки, це буде, коли літо, то це повністю практично сонячна гряда. Але коли сонечко переходить, то трошки, хоч трошки на півтінь. А коли буде, ну, там кінець літа, то тут це буде на півтіньова гряда. Тут в мене ось я ще посадила хости. Пересадила, там вони в мене були. Ну, і тепер я не знаю, чи забирати звідси платокідон чи ні, тому що фізостегія теж така висока виходить, а його турбувати коріння, ну, хоча дівчата пишуть, що пересаджують, але я не знаю. В общем, я буду дивитися, бо посадок ще дуже багато, буду дивитися за станом здоров'я, як воно буде, поки що буде так. І ось раз, два, три лілейника. Вони не потребують такого сильного поливу, але вони поки тут, а там буде видно. Поки що так. Ось так я висадила. Получається, раз, два, три, чотири, п'ять сюди нових рослинок. Шість від пані Зосі. Ось. І трошки де пересадила свої. І ось моя посухостійка грядочка. Тут все добре, дуже, як сказати, мені подобається вона, що вона не потребує практично ніякого догляду за собою. Я тільки я пройду, де-не-де травка вийде. Ось. Хотілося б її, звісно, ще розширити, ну, от в цю ось сторону, тому що розростається делосперма. О, як мені написали, так гарно, якось різана ромашка, ще її називають, забула. Так гарно якось таке, наче друга назва її. Ось. І дуже мені подобається ця гряда. І тут сонячно, і в мене посухостійкі рослинки додаються.
І хотілося б її продовжити, але я впевнена, що вже не в цьому році, тому що і так надбагато треба всього зробити. От, тому поки буде так. І тут, звісно, я вже розказувала, що я хочу переробити. Теж був кущ великий. От, і треба дерен. Він хоч, ну як сказати, це не з великих деренів, але Red Gnome. Але все одно його треба забрати звідси. Бо він розростеться і буде один. А так як гряда маленька, хочеться щось таке маленьке. Вчора, саме коли пройшов дощик, я вийшла на минутку і глянула, що хоч я протравила, але слимаків все одно багато. Цю проблему не вирішиш комплексно. Тобто треба тільки комплексно вирішувати, тому що якщо один раз зробив і все, то не буде ніякого ефекту. Тому я вирішила, дай Боже, все буде нормально. Треба по весні завжди, коли от волого, раз гарненько пройтися, ну, перевіреними якимись гранулами чи там, ну, чи чимось. І, бо багато разів не можна. І ось восени, коли теж вони масово виходять, оці гранули, що я брала, вони відразу від води не розтворюються, тому добре. Ось. Ну і перейдемо далі на інші мої квіткові грядочки. На цій гряді гарно квітнуть мої хризантеми. Ця дуже гарна. Назва, звісно, я хризантем взагалі своїх не знаю. Гарно квітне ця вже малесенька кулечка. От. Міскантус такий цікавий, мені так посередині така ось тут полосочка така біленька. Якось я не дивила, не бачила раніше. От, гарний, але мітьолочок поки що немає. От. Хінацейка нормально себе почуває. Ну, ящичок я поки що не вбираю. Ну, це поки я тут хочу переробити. Теж хочу там десь щось вічно-зелене посадити. От. Але я не знаю поки, що поки. Ось якраз хворію, буду думати, передумувати, як його краще, що до чого, куди посадити. Хочу показати пересаджені рослинки. Ось керія нормально себе почуває. Ялівець теж ось між хризантемами. Теж нормально. Ось я думала, сюди, де я обрала керію, вона розлога, то посадити, можливо, тутую виразкову, що пані Зося мені подарувала. Зараз ми підійдемо і покажу. Вона буде невеликою кулькою, її можна стригти там метр на метр. І навіть як похироплідник розростеться, зимою це ж без листя буде не дуже гарно. Його можна буде держати в межах. І якщо посадити ось тут цю туйку, то буде доволі цікаво. А тут ось біля паркану теж було гарно зимою. Я думала, теж це буде так далеченько до похироплідника. От висадити той бересклет великий, що привезла теж пані Зося. Я думаю, що буде гарно. Буде бересклет тут, ялівець і туйка. Зимою хоч щось таке буде, ну, якісь такі, хоч що-небудь таке гарнесеньке. Ну, я не знаю, як зима не дуже холодна. Ну, ще в мене ось бересклети такі жовтенькі тут, а два кущика невеличких. Я не пам'ятаю, як очітки зимою себе вивели, коли було не дуже холодно. Чи вони зелені, чи не зелені, щось я не пам'ятаю, якщо чесно. Ну, звісно, що барвінок теж буде. Барвінок варіагатний зимою теж виглядає добре. Он він в мене. Я думаю, буде гарно. Ця грядочка. Ну, ось так виглядає моя ця грядочка. От, уже листя півоні починають трошки
Ну, це не хвороба, це кістки опіки, було жарко, ну, воно видно, що це ще не хвороба. От. Тому обрізати я поки що не буду. От. Дуже гарний квітне Матрона. Уже такі, видно, геть-геть фіолетові такі от квіточки. Ну, гарні очівки, гарні. Ну, мені дуже подобається. Ось тут уже юка, так скажемо, прийшла в себе. Ну, тут я це все вберу. Це все я рахую зілля. Жимолость теж прийдеться обрати, бо я посаджу тут фантом. Він буде розростатися великий. От, і ось тут, бачите, півонія теж. Гарне-гарне листя. Мені дуже воно подобається. Я люблю півонію. Тут в мене бересклети. Ця геть теж низенька, мені подобається. Хризантемка, то теж десь 30 сантиметрів. Ця десь 50. А ця десь 60-70, це, по-моєму, темно-бордова буде. От. Ось так виглядає рожевий. Ну, геть же він не такий. От, кажу, там червоний і рожевий геть не такий. От. Моя кіушу. Плющик. І пампасна трава вже така велика, практично до кінця сіточки вже вона. Ну і хости, звісно, тут теж мучаються, не знаю я, як бути. Ну, поки що я не буду їх прибирати, тому що я думаю, що тут розростеться кіушу. І якщо лишиться пампасна трава, вони будуть давати якийсь затінок хостам. А тут ось гібіскуси. І ось тут я хочу посередині ще посадити. У мене є гібіскуси. От я хочу посадити, щоб він оці хости прикрив. От. А тут я висадила. Зараз таке вам порівняння. Це, представте, черенков. Ну, наскільки я розумію, це Анабель. Це те ту, що я виростила дерев'ята з черенків. Ось я висадила її все ж таки на цю грядочку. І оцю хосточку пані Зося, яка мені привезла. Вона така висока. У мене, до речі, таких високих нема хост. Дуже гарно, вона мені дуже подобається. І я думаю, що ця Анабель буде давати трохи тінь сюди. І тут я ще досажу якісь хости. Медуниця вся пожухла, геть виглядає негарно. Я її обріжу. Може, вона потім дасть своє листя нове. Ну, не знаю. Будемо дивитися все. Ну, роботи, чесно скажу, вам дуже багато треба зробити. І не, як сказати, ну, коли ми говоримо, боліємо. Ніколи не хочеться захворіти. Так цікаво. Оця єдина квіточка була, а насіння таке, як бавовна. Анемона, це біла. Дивіться, як бавовна. Таке цікаве. І ось мій садочок. Дивіться, які гарні помідори. Мій чорний принц. Боже, як я його люблю. Мій улюблений. Я кожен день. Я оці дні, особливо коли хворію, це тільки чай, помідори, чай, помідори, чай, помідори. От. А, ось я зібрала всі лілейники в одну кучу. Це в мене буде такий алея лілейників. Це всі лілейнички. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Я не знаю, яких вже вони будуть кольора. Все, ми потім подивимося, потім може я їх десь пересажу. Лілейники переносять доволі легко це все, тому посадила в одному місці. Буду дивитися. Тут сонячно, нормально. І тут не треба дуже багато поливу. Ви знаєте, хоч тут і гортензії, але я вже казала, що вони, да, квіточки підгорають, але досить непогано вони, ну, перенесли мене спеку, хоч і невеликі кущі. Колір вони, звісно, що не набирають. Все-таки, от подивившись на волотисті гортензії і на широколисні, я собі подумала, да, все, я готова вас вкривати. Ну, звісно, вони квітнуть надяскраво. Ну, що сказати?
Широколисна гортензія – це краса. І я надіюсь, що я вже начеренкувала. І щось прийметься. От. Ще хотіла показати я свою знахідку. Коли я вже буду одним кадром, бо не хочеться. Ось, покажу гарбузики оці міні. Мені понравились Хоккайдо. Вони не дають багато. Дивіться, які маленькі. На один раз і зробити мені в Зої. Зоя Войцеховська, канал є. Вона виставляла, що в гарбузики робить козначенка овочі з м'язком і запікати. Хочу спробувати. Небагато. Один гарбузик дає. Ось у мене два я їх саджала. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всього лише сім плодиків. І не дуже то, так і багато, я вам скажу. Тому ну, так пишуть, що іноді садиш гарбузи, потім їх нема куди дівати. То ось вам і невеличкі, і, як сказати, ой, на один раз, в общем. Це в мене тут баклажани нещасні, навіть не хочу показувати, була посуха, я їх не поливала, але що, ось коли останній раз поливала, що я знайшла тут цікавинку, тому хочу показати вам. Дивіться, що я знайшла тут. Армерія. Тут я сіяла квіти на стратифікацію. Уявіть, тут була, але бачите, та узколиста, а тут якісь широкі такі листочки. Я навіть подумала, що це спочатку якась цибулька. А потім згадала, що у Наталії я бачила, вона сіяла армерію, в неї була така, бачите, ось у мене тут перці, це тепличка. Тут же і мульчувала, я рвала зілля, і вона одна вижила. Ви представляєте? У мене таке було здивування, коли я побачила от цю армерію. Треба її буде відсадити, звичайно. От. А тут пампасна трава на розсадній манагрядці. Не така велика. Тут хоч я навіть і пересаджувала, але там було багато поливу її, і вона така гарніша вийшла. От. Тут в мене ще, бачите, хризантеми. Хризантеми, де сонечко. Оце цей кущик, і невеличкий 30 сантиметрів. Я вже вам показувала. Отут в тіні він витягнувся до 50. Бачите, хризантема теж любить сонечко. От. І полив, головно. І сонечко, і полив. І те, як же ж це все зробити. І мої контейнери, які чекають свого часу, зовсім нема мене, як сказати, треба цибулькою всаджувати, я до сих пір не всадила, бо, я ж кажу, не можна було здобувати ту землю. От. І так ще й не посадила ні лілії, ні фритірярію. От. Ось мій бересклетик стоїть, ось туєчка березкова. От, кіпарисовик мій. Все воно тут у мене поки що. От, падуб наростив нові листочки, дивіться, як гарно. І от, це ж хотіла сказати, що однаково черенкована гортензія, ото велика в мене, а ось, це все з одного воно, оце я все одне і те саме черенкувала. От, вона різна. І ось звіробій, який я забрала, ще буде квітнути. От, це ці гвоздички біленькі, такі сизенькі, треба буде. Ось тут ще хоста заквітна, яку я забрала. От. Це ось молочай, що пані Зося, дивіться, як він тут гарненько йому в тіньочку. Прийшов він у себе, хоча великий кущ. От, але, бачите, його якось треба там обрізати, я ще подивлюся. І мій дерен. От, теж почав наростати. Ой, дерен, хироплідник. Калинолисний лютіус. О, цей жовтенький. Він тут тініду, він такий став більш зеленкуватий. Але дивіться, який він наростив уже ось 20 сантиметрів, як я тут посадила.
трошки і підгорає, і наростає, але все одно їм тут добре. От. Ось мої ще широколисні гортензії, але це, по-моєму, ремонтантні, мені казала моя тітка, давала. От. Ну, не знаю ще, буду я їх поки ставити в підвал на зиму, на зимування, а там побачимо, як воно буде. От. Ну і так все, коротко я обійшла свій садочок після дощу. Зараз піду я зберу ті ось слимачки. Багато знову. Ще хотіла сказати за малину. Червона малина геть не стійка до жари, їй треба дуже багато поливу. Я не знаю, що я буду робити, чи буду її лишати, чи не буду. Геть однакові умови, однаковий був полив. Не було, вірніше, поливу, просто замульчована. Це червона. І зараз вам покажу жовту. Наскільки чого я казала, що я довольна. І я не розуміла, чому в мене так її гарно купують, жовту, а цю червону, так скажемо, не дуже. Ось, бачите, ось вона так виглядає. Багато заложує. Звісно, не стільки, як було те, та осінь, літо, було дождик. І були плоди багато і гарні. В цьому році, звісно, не так, бо посуха. Але вона виглядає, наскільки, дивіться, краще, ніж червона. Добре, буду закінчувати своє відео. Бажаю всім здоров'я, натхнення. Дивіться, яка паутинка. Ой, головне таке здоров'я, бо як нема здоров'я, нічого не хочеться. І мирного неба над головою. До зустрічі!